Інспектор патрульної поліції Луцька Сергій Торчинський увійшов до складу збірної України, яка восени змагатиметься на іграх нескорених у Канаді. Під час національного відбору це право вибороли 30 учасників, які представлятимуть нашу країну в 6 видах спорту. Це стрільба з лука, плавання, пауерліфтинг, велоспорт, веслування на тренажерах і легка атлетика. Як тренується луцький поліцейський перед відповідальними змаганнями, бачила журналістка Надія Панасюк. Перша національна збірна України візьме участь у змаганнях ігри нескорених. Під час національного відбору інспектор патрульної поліції Луцька Сергій Торчинський представляв Волинь у трьох видах спорту. Він здобув срібну нагороду у змаганнях зі штовхання ядра з результатом 11 метрів 11 сантиметрів. Враження незабутні, повно маса емоцій переповнювало, скажу відверто, дай Бог кожному таке пережити в житті. Дуже-дуже такі, знаєте, позитивні емоції. В плані чому взагалі дуже весело, приємно провів час, незважаючи, якби, знову ж таки, на ці погодні умови. Хороші враження від спілкування з людьми. Це люди досить, знаєте, вже якби свою мають таку стійку позицію по житті. Ігри нескорених – це міжнародні спортивні змагання для військовослужбовців і ветеранів, які зазнали травм, поранень чи захворювань під час або внаслідок виконання службового обов'язку. Перші ігри відбулися 2014-го в Лондоні і стали яскравим свідченням того, на що здатні військові, які захищають свою країну, наскільки незламна їхня воля. Ми дуже тішимося тим, що спортсмен зайняв друге місце на всеукраїнських іграх незламних по штовханню ядра і буде мати можливість представляти і Волинську область, і державу Україна на всесвітніх іграх незламних. Лучанин Сергій Торчинський у серпні 2014-го під час військової служби у бою за Савур-Могилу отримав важке осколкове поранення. Лікувався у польському Кракові. Лікарі приватної клініки дістали осколок, що застряг у його організмі неподалік сонної артерії. Сергій пройшов пекло війни та зумів змінити власне життя. Він вижив і нині займається улюбленою справою. Війна така, знаєте, вона не дивиться на твій статус, на твої позиції в житті. От. І для таких людей це дуже колосальна річ в плані тому, що це якби своєрідне, можливо, це неправильно сказано, буде хобі. От. Людина себе знайде в спорті, вона буде займатися, і це для неї приноситиме колосальне задоволення. Просто, я не знаю, це дуже класно. Це дуже класно, непогано. Один із позитивів таких, напевно, цих змагань – це ти можеш представляти свою країну от, на міжнародній арені спорту. Нині полісмен посилено 3 рази на тиждень готується до ігор у Торонто, які відбудуться восени цього року. І хоча Сергій відвідує тренування 2 місяці, його результат можна назвати відмінним. З Сергієм ми займаємося вже десь приблизно 2 місяці. Я його навантажую дуже сильно. Може, хтось би злякався таких навантажень, але не Сергій, він був в АТО, йому це не проблема. Жмемо штангу, присідаємо. На техніку відпрацьовуємо різні прийоми, і показуємо результат. Остаточно щодо основного складу національної збірної, яка вирушить на ігри нескорених, і її резервом тренерський склад визначиться на початку серпня.